Я вас вітаю на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Подивимось побутову хімію, на що знижки. І хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Дуже вам вдячний за коментарі та за вподобайки, за вашу підтримку. Дякую, дякую. Своя лінія, туалетний папір, 4 штуки, двошаровий, 33 гривні. Як завжди, заокруглюю ті копійки до більшого. В акції «Сніжна панда», вона вже така трішки серйозна, більше тяжка, відчувається, що цей більше, мабуть, паперу. 4 також штуки двошаровий, 40 гривень. Також можна придбати свої лінії з ароматом персика двошаровий, 4 штуки, 43 гривні. Власники карти АТБ можуть придбати туалетний вологий папір. До речі, оце він також хороший, він дуже мені сподобався. Тільки власники АТБ 26 гривень, власники карти АТБ 26 гривень 50 штук. Є ще ось такий, дивіться, з ромашкою та з вітаміном Е. Так що, бачите, можна ще отримати вітаміни іншим способом. В акції серветки білі 150 штук двошарові 29 гривень, 12 гривень серветки звичайні 60 штук. Зараз хороша ціна на антибактеріальні, своя лінія, тут 60 штук, 25 гривень з клапаном. Так, це ватні палочки, 200 штук за 19,60. Можна придбати ватні диски, 80 штук, 21 гривня, 40 копійок. І в акції ще ось такі диски, і ПЕК, тут також 80 штук, 22 гривні. Не забудьте, господиньки, купити, придбати, то, вибачаюсь, я вже заговорююсь. Рушник паперовий, дуже хороший, якісний, я дійсно його, я вже його ним користувався, тут тришаровий він йде, 47 гривень. Також я знаю, що буде багато новинок, мабуть, зараз. Від Рута, дивіться, які гарні помаранчі, 40 штук, 28 гривень. Це також новинки, які нещодавно з'явились на полицях АТБ. 41 гривня, 72 штуки. Ну, це ціна без акції. Показую вам як новинку. А ось власники карти АТБ можуть придбати ось такі вологі серветки дитячі. 25 гривень, 72 штуки. Це також новинка, міні-бі серветки вологі дитячі. Показую вам як новинку. Пакування 72 штуки, 43 гривні. Серветки кольорові, жовті, 100 штук від своя лінія, одношарові, 25 гривень. У картонній коробці 150 штук, також своя лінія, двошарові, 45,50. Пелюшки, 10 штук, 59 гривень. Знижка 30% на підгузки Huggies Extra Care, зверніть увагу. 394 гривні. Міні-бі можна придбати за 305 гривень. Це підгузки трусики для дорослих від Тена. А далі буде жіноча гігієна. Натурела 10 штук, 37 гривень. Bella Teens. До речі, написано, що зроблено в Україні. Також буде кешбек. Bella Classic, 20 штук. 20 гривень, 50 копійок. Kotex, 16 штук. Гель для душу Фа Мен 400 грамів 119,90.
для душу Акс 250 грамів 102 гривні 50 копійок. Для душу Фа вагою 250 грамів 80 гривень. Аромати в асортименті. Рідке мило Тео, пляшка з дозатором 400 грамів 50 гривень 70 копійок. Тверде мило Тео 21 гривня 70 копійок 90 грамів. Зі знижкою мило в пакетах 460 грамів. Також зараз бачу, хороша знижка, зверніть увагу. Просто переливайте у свою тару 27,90. В акції Дуру мило оливка авокадо 40 гривень 300 мл. Гель для душу Фа 65 гривень 250 мл. І хочу сказати, що непогана ціна, непогана знижка на Johnson. Тут об'єм 400 мл. 70 гривень. Надзвичайно добре зволожує шкіру. На зиму буде дуже добре. Нівея кремовий гель для душу. 500 грамів. 133. А ось це новинки. 56-50 гелі для душу. Виробництво Турція. Новинка, мило рідке оливкове 500 грамів і квіткове 49,20 півлітри. Бачу, 560. Біл ексцент бактеріальне, просто переливаєте у свою тару 37 гривень. Тверде дитяче мило 8 гривень, 70 грамів. А ось таке можна придбати за 35. В акції Дуру морські мінерали та зелений чай, тверде мило. Для малечі зубна паста Колгі 31 гривня, 50 копійок, також знижка 40%, хороша. 41 гривня, 40 копійок, Colgate Max. Не вимовлю навіть. Відбілююча. А ось таку можна придбати за 29,60. 50 грамів. Colgate відбілююча 75 грамів. 49. В акції пасто Саніно 90 грамів. 26,50. Так, добре. Що ще тут у нас цікаве? Кулькові дезодоранти Фа по 55,40 жіночі. Ось такі по 41 гривні. І чоловічі Фа по 60 гривень. Дезодоранти Акс по 106,30. Зубочистки 26 гривень. Тут 50 штук. Чуть не пропустив, зверніть увагу. Крем для обличчя, для рук, для тіла, для ніг. Зараз він по 62 гривні, хороша знижка, тут 200 грамів. І також на цей хороша знижка, великий, також для рук, для тіла, для ніг, 76 гривень, пакування 300 грамів. 20 гривень, 60 копійок, крем для рук, своя лінія, 80 грамів. Так, це рідина для зняття лаку. Зі знижкою дитячий крем 33 гривні 75 грамів. І ось такий крем 49,60, пляшечка з дозатором. Це крем також для рук, дуже зручно, 190 мл. Освіжувач повітря Glade 76,50. А ось такий гелевий 46,50. Знижка на Ірекс 117,60. Своя лінія 76 гривень. Від торгової марки Калос маска для волосся колагенова 500 грамів 76 гривень. І з цієї серії також можна придбати шампунь літровий 109,90.
І ось такі також літрові по 109,90. В акції шампунь Тео 2 в 1, арганова олія і чоловічий по 55 та по 67 гривень. Губки кухонні, своя лінія, пінні 4 штуки, 19,60. Показую вам новинку, Романтік професіональний шампунь, це йде у нас з Польщі, 500 грамів, пляшка з дозатором. Новинка від Калос, мультивітамінний шампунь, номінальний об'єм літр, 160 гривень, без знижки, просто вам показую як новинку. Так, це також я вам показував минулого разу, але я забув, що це таке філер-спрей для волосся, 15 в одному, не знаю, що це таке, 200 мл, треба прочитати. В акції шампунь Клія тільки один вид, не знаю чому так, 400 мл, 136,80. Власники карти АТБ можуть придбати ось такий засіб для миття скла та дзеркал, 500 грамів з пульверизатором за 21 гривню 90 копійок. Господиньки, зверніть увагу, оцей засіб Neopur, океан та лісовий гель для миття унітазу літровий, зараз з хорошою знижкою 66,90. В акції також Domestos, з 500 грамів 46 гривень. Хто полюбляє донат, бачу вже на постійній основі, ця знижка стоїть вже місяць часу. Літр 100, донат для миття посуду 67,50. Ну, якщо ви маєте пляшку, то можна придбати ось такий, це набагато дешевше буде, також літр 100, 46,80. $36 Neopur для миття посуду. А ось такий Helper концентрат для миття посуду літровий 76,60. За 15,50 можна придбати підвісні блоки та дезінфекції. 31 гривня Ріо таблетки в унітаз в акції. Хороша знижка на Neo. Підвісний блок 45 гривень, а це найдешевше. 22 гривні виходить одна штучка з копійками. Це дуже хороша ціна. В акції ось такі підвісні блоки по 32 гривні, також аромати різні. 52 гривні підвісний блок Brev і потрійний блок Brev 125. Засіб для чищення Ріо порошок 25-40, 400 грамів. Фейрі в магазині АТБ можна придбати за 57 гривень 90 копійок, об'єм 430. Порошок новий, який з'явився, про ваш, універсальний, 400 грамів, 400, а ну, 400, молодці, дякуємо, 27,80. В акції порошок Гала вагою 2700, 235 гривень. Також зверніть увагу, знижка 45%. Це хороша ціна на порошок такої вагою. А ось власники карти АТБ можуть придбати порошок Грюнвельд вагою 4 кг за 173 гривні. Непогана ціна на сів для миття підлоги 71 гривня літр. Так, а це у нас фрекінбок 5 штук. 5 штук. Пакети слайдери. 5 штук на літр і 5 штук на 2 літри. І ще й 2 в подарунок. Ну, не хухри-мухри. Ганчірка чи серветка для прибирання, своя лінія. Зі знижкою рукавички господарські. І ще одна новинка. Кисневий плямовий відник. Навіть пляшку зробили кольором, як ваніш. 450 мл підсилювач прального порошку.
хто вже пробував, залишайте коментарі, господинки, для нас усіх. Ми ж ділимося з вами коментарями, порадами. Без акції, просто показую як новинку. Знижка 20% на Washing Free порошок, а гель для прання, вибачаюсь, 2-100 об'єм. Універсальна формула, 1,5 кілограми, автомат порошок. Знижка 45%, 57,40. Знижка на порошок лоск вагою 2400, майже 152 гривні. Порошок Tide, 300 грамів для ручного прання, 45. Універсальний гель для прання, 103,60, а об'єм 1,5 літра. Господиньки, зверніть увагу, господарське мило універсальне для прання, видаляє плями. За дві штуки зараз 34,50 і можна придбати ось таке для видалення дуже складних плям по 17,90. Порошок Persil 57 гривень 300 грамів. Фрекінбок в акції з катертини. Для дому 1,20 на 1,50 кольори в асортименті. Ще забув вам Lenor показати. Знижка 50% на Lenor. Літр 230. А я вам 5 дала. А тепер я можу сказати економних вам покупок. І нехай у вас все буде дуже-дуже добре. Всім пока!